тільки Іванко звітує сивочолому дідусеві. Хлопчина цілий рік був чемним, каже, спав в обід та доїдав борщик. Разом із другом представляють цілий колектив таких же слухняних вихованців дитсадочка і приймає подарунки від посланців Святого Миколая. Тримай, молодець. В ролі добрих ельфів напередодні свята – заступник голови обласної і депутат міської ради Дмитро Чаленко і Алла Власюк. Дякую. Ти з мамою робив? І тобі подобається? І приймають, і дарують. Солодкими гостинцями меценати відвідують садочки мікрорайону олійно-жирового комбінату. Садочок номер 6, номер 17, номер 18, клуб «Соняшник Вінсмарт» і клуб «Гараж». Подарунки – це завжди солодощі для дітей на День Святого Миколая, для кожної дитини. 1500 пакунків розлетілись адресантам за кілька днів. Говорячи про те, що кожен вінничанин важливий, ми завжди починаємо з наших дітей і з наших підлітків, тому що воно це наше майбутнє. Ну і ще завітаємо до клубу «Гараж». Фактично, це всі ті заклади, які зараз є на території наших округів. І тому це всі наші діти, це всі наші родини, це всі наші мешканці. З приїздом посланців денна прогулянка малечі перетворилась на концерт. Залишають привіт від Святого Миколая та їдуть далі. А дітлахи тим часом зі знанням справи навчають, як їсти цукерки. Їсти їх трошки, бо і спортити зуби. Запальну вечірку «Просто неба» для гостей влаштувала малеча 17-го колоска. Усі 300 вихованців прийдуть додому із гостинчиком. Не лише подарунками на Святого Миколая, це й спонсорська допомога, матеріальна допомога, благоустрій території, ну і ті комфортні умови, лавочки по території, двері в приміщеннях, крани, сантехніка – це те, що нам потрібно було, що ми просили. Витанцьовували і в центрі підліткових клубів за місцем проживання «Гараж-77». Щоб підняти новорічно-різдвяний настрій мешканцям району, на в'їзді до олійно-жирового встановили власну зелену красуню. Казкову локацію доповнили годинником та саночками, виготовленими руками працівників підприємства. ВІОЛ завжди підтримує таланти, особливо таланти своїх працівників, своїх мешканців мікрорайону. Тому була така ідея створити дуже важливу річ і дуже гарну річ, яка сьогодні буде демонструватися і всі свята от тут під ялинкою. Коли ж на вулиці стемніє, ялинка засяє святковими вогниками. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Біта».